Мій Боже, Боже, Отче, Творець Всемогутній, Ти мій Господар моєї душі. Все, що я маю, я віддаю тільки Тобі. Всі мої мрії, всі мої бажання, всі мої слова тільки для Тебе. Мій Боже, так важко жити в світі без Тебе. Я хочу навчитися творити всім людям добро. Мій Боже, підкажи, як це правильно робити, як правильно для Тебе і для всіх людей на світі жити. Мій Боже, Ти моє життя на світі, Ти моє єдине світло правди для того, щоб я чесно собі сказав, хто я, і зрозумів, що мені треба виправляти, щоб далі ще краще і правильніше жити.